Зі своїми питаннями та проханнями про допомогу до керівниці області звернулося 10 співробітників університету, серед них головний механік ГНЕУ Володимир Челенко. Просив Юлію Світличну сприяти ремонту дороги до селища Елітного та села Вільхівка Харківського району. Там дороги, звісно, в ужасному стані. Фактично, на легковій машині там проїхати дуже трудно. Ну, фігурне вождення на них. І, звісно, автобуси переповнені. Іноді приходиться зачастую з нуля починати працювати і строїти дороги. Тому, безусловно, будемо уділяти і центральним магістралям увагу, і місцевим дорогам. Комунальні дороги будемо також співпрацювати з місцевими советами. Ваше направлення взято в роботу вже в цьому році, і начало положено. Мешканка Малої Данилівки Юлія Доброскок звернулася з питанням щодо налагодження у населеному пункті системи сміттєзбирання. За словами жінки, люди восени масово спалюють листя, що завдає шкоду навколишньому середовищу. Для того, щоб ефективно переробляти сміття, в Харківській області буде построєно новий мусоропереробний завод, який буде відповідати останньому слову техніки, який буде себе повністю утримувати, а навіть переробляти сміття для того, щоб здобувати електроенергію. І цей сміттєпереробний завод буде построєний саме в Дергачівському районі. Юлія Світлична запевнила, що усі порушені питання розглянуть фахівці. Заявникам нададуть допомогу в рамках законодавства України. Юлія Бойко, медіа група «Об'єктив».